мною. Бачите, що твориться? Задираєтеся до гори. А тому що на буграх. Тупо ізолента, вона на сонці. Типа нагрілася, розслабилась і все. І потекла, грубо говоря. І ви постійно вгору задираєтесь. Так що треба буде до слідуючого разу щось рішити, що це за джигіти Дон Кіхот і його подруги. Нарушаємо? Нарушаємо. Походу підземний перехід затоплений чи що? Що вони так рулять? Що це всі так в одну лінію стоять? Ну, щоб я проїхав, так? Да? Дякую. Типа з рогачами, з маршрутками по одній колії. Чи що їм всім наліво поворачувати, не пойму. Дивіться, всі в одній є той. А тут таких пару чуваків, ось я по цій лінії валив. Нормально, да? Ох ти, який ти резвий. Фу, не хочу дихати їхніми відходами, хай нюхаю сам. Ми зараз валимо по тротуару. Тобто по нашій велодоріжці. Законні, так? Да? По законі, там де не діють закони. Ви поняли про що? Того, що приход каналізації зловив, чи мусорки, не поняв. Не спів розібрати так дало, що кайфую до сих пор. Так, Нісанчик пропустимо. Або... Мазафака. Нормульно мерз. Так щось мадмозель не дзвонить. Взагалі не нервничає. Де я подівся? Вона навіть не знає, куди я поїхав і чого. Зато написала, щоб я щось купив на борщ. І усе. Знаєш, борщ. Ще не это, не нужен. Хоча вже хочеться. Я там, кстати, з'їв на південному вокзалі сосиску. Типа, знаєте, там в АТБ сосиска з майонезом називається, кажись так. Отой хрінотінь їхні. Ну таке непогане. Є з кетчупом. Ні, псу по барабану. Свої діла буде робити, не ведеться, не пугається. Кстати, скоро, може через часик-два буде холодно вже в майці. А зараз нормально.
Ладно, даємо мамусям добро, хай йдуть по моїй стежці. Мамусям, тютюсям. Ми не горді їдемо. Ой, ви їх на мене не побачили. Ну що такое? Вообще, ці останні дві серії, мабуть, я такою роблю, що поправляю камеру. Я ж дивлюсь вперед, не дивлюся, що тут на рулеві, с рулеві твориться так. То хоч заправщик чи хто-то. Бо зараз активірується. Людолови. Так, друзі, зараз гляну, що там у нас по времені. Так, наша колега, бачите, води. Так. Все, ми шуруємо далі. Коротше, в АТБ, якщо немає той капусти, шурую там ще в посаді, візьму половинку та й усе. Тут така останавлюється, треба підключити. Дивіться, накачені такі животи ходять, поняли? Думаєте, у Криму хрити? Дівчата дадуть тумаків. Если что. А если некому привезти, вы не знаете, а Глобовский. Глобопарень. А, еще вариант Велмарт, ну я не знаю. Это наверное, ну... Велмар це не новінший буде. Это. Не то, що в серії. В інший день. Дивіться, скільки людей шурує. Ой, хочу в кіньку стати. Зараз секунду поїдемо. Зараз глянемо на порвані джинси. Цікаво. Але ми та не будемо спрашувати ціну. Ой, это, 8%. Ох, ну добре. Зараз треба ставити. Зараз секунду. Друзі, я лоханувся. Я думав, хватить 40 заряду батареї. Мені не хватить, зараз вируби взагалі некрасиво. Некрасиво вируби. Ми не встигаємо доїхати, куди нам треба. Зараз, може, я встигаю вас включити до системи Ніпель. Бо швидко розряджається, жесть. Так, зараз. Встановлю я розряд, чи не встановлю. Захотілося, кстати, подивитися на порвані джинси. І заразом якраз я побачив, що ви на розряді. Може, це і хорошо. Мені якесь потемнення в глазах, я не бачу. Ладно, це не важливо. Це важливо.
Ідемо далі. Сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, одинадцять, десять, дев'ять. Так, їдемо під мостом, якщо що, я там свалю, куди треба. Увага, забрались. Прыжок. Прыжок, спуск, полетіли. Просто я не знаю планів своїх на завтра, так що сьогодні вирішив вже накатати вас і по максимуму проїхатися по всій Полтаві. Ну, почти. На базарчик заглянули. Хто дивиться цю серію, подивіться предыдущі серії. Там базар, річка, пляж. Короче, всі прибамбасики. Не забудьте підписатися, поставити лайк, нажать на дзвіночок, він же колокольчик, щоб вам прийшло увідомлення. У мене тільки це в голові крутиться, що моє відео вийшло. В принципі, да. Блін, ну це вообще жесть. Хорошо, що я ще якось сразу це все діло бачу. Та все, просто ізолента розм'якла і воно вже нічого не держить. Просто так фіксує, щоб камера не злетіла з руля. І все. А так, щоб в одному положенні, воно нічого не грає ніякої ролі. Такий був карманчик, а я провтикав. Надо було. Пролетіти. Вон ще галіма фура, нова пошта. Єхані бабай, вона щось обстане, щось тут некрасиво. Некрасиво. Так, Тесла біленька. Дік. І опять дівчина за рулем. Сьогодні, коротше. Так, 17 секунд, я думаю, поняли, ми тут що зробимо. Зараз ми сучимося між машин. Дякую, він нас пропустив, походу. Ну, я йому кивнув головою, ви поняли. Я на що цієї фішки... Мені не западло поблагодарити людину, якщо вона так пропустила і ще ж. Так, пропускаємо і валимо. Так, все нормально. Вона так дивиться, типу, я зараз увалюся. Я ж все під контролем. У нас все під контролем у нас. Одна проблема. Треба десь відлити. Я не дотягну вже. 17.42. Плюс ще АТБ треба заскочити. Якщо в АТБ нема, можливо, треба в КОСа заскочити. Ту капустину. Може десь на лотках, ви поняли. Чуть-чуть. Як ото... Так хотілося сказати швидко. Вторичка смазочних матеріалів скинуть. Те, що там робиться керосин, допустим, соляра, і залишається після переробки.
Коротше, оце так і в мене. Все, що їм, що п'ю, потім скину. Боже, болт. Одинокий болт. Так. Тут треба бути уважному, не ляпати язиком. Коротше, я вже розказував, був случай. Чувак з велосипедом, якщо я не помиляюсь, вінка вже нема, але колись він висів. І отак ішов у наушниках, і так і пішов. А що саме цікаво, валив поїзд. Його, коротше, знесло вместе з великом. Так, друзі, ну. Чуєте, не буду я вас мучити, тягнути, вон, бачите, АТБ в нас попереду. Зараз я заїду в оці джунглі. Можна після моста так проїхатися. Чуть-чуть. Не буду я вас уже мучити. Коротше, тут метро. Я не знаю, 100 це точно, такий сарач. Оце ж постійно такий, як я заїжджаю. Ну я ж ніколи нічого не вставляю, не бросаю. Все стараюсь рюкзак кинути, там пакет вивезти, якщо що. Ну просто тут можна таке уєдиниться. Коротше, я зараз валю в АТБ, возвращаюся, я заїхав тут. Просто щось так далеко. Так, ну що, хочу вам побажати гарного дня. Хтось вже ж не гарний. Ну да, завтра ж ви побачите це відео. Хочу побажати гарного дня, мирного неба. Хай вам всім щастить. Я надію все. Оцей дурдом скоро закінчиться. Так, всім пока-пока.